Вітаю! Підбадьоритися, поринути у світ фарб пропоную сьогодні я у рубриці «Настрій вихідного дня». За один день, ба навіть за кілька годин, можна стати майстром пензля. Невже це правда? Правда, правда. Можна стати, ну, може бути, не майстером, в такому розумінні, але отримати колосальне наслаждення, звісно, можна бути. И одного дня вистачає? Я вас уверяю, что у вас этот день пройдет, и вы этот день, каждый выходной, будете тратить именно в этом направлении. И все ж таки, с чего варто починати? Ну, прежде всего, нужно начинать с желания. Да? Я вас поздравляю, если у вас такое желание возникло. Это первое. Второе. Бытует расхожее мнение о том, что начинать нужно вообще с чего угодно. Ну, допустим, это может быть лист бумаги, карандаш и так далее, и так далее, и так далее. Вот. Но, честно говоря, я рекомендую вам сразу брать качественный продукт. Вы сегодня попробуйте и сами удостоверитесь в том, что холст рисует сам, кисти рисуют сами, краски рисуют сами. Только ваше желание. З яких малюнків краще починати, от спершу малювати? З природи, з якихось натюрмортів чи... Да, абсолютно не важно, з яких важно, щоб це вам нравилось. Важно то, щоб ви рисуєте, щоб ви могли придумати історію того, що ви робите. Очень важна в живописі, очень важна історія. І про те, хто може до вас завітати, я маю на увазі, це можуть бути. Просто от ми зараз в Києві від кияни, чи це можуть бути гості інших міст, а можливо навіть і країн. Ми по всьому міру несемо цю інформацію і розпространяємо живопись по всьому міру. Можна присоединитися з нами, як в Києві, так і по Україні у нас є тури, так і тури за рубежом. Майстер-клас, а водночас і терапія кольорами обійдеться в середньому 800 гривень. Абонемент на 10 уроків – всього 600 гривень. Мастихін. Як мастерок, так художественний інструмент. Очень рекомендую цей інструмент новичку. Прям набрала краски. Отсюда. І вот такими движеннями уложила сюди. В небо. Смотри, уже получились намеки на облака. Да, ты согласна? Действительно, да. Одним движением мы совершили акт творения облаков. Чудо. Можно я спробую? Конечно. Скажете, це можна відтворити і вдома? Звісно, що можна. Проте атмосфера майстерні та компетентні поради фахівця – неоцінений подарунок. Зробіть свої вихідні незабутніми.